Ми сумуємо за тими, хто 3 роки назад загинув, тому ми з хлопцями помінули наших побратимів, які загинули, і будемо робити все, щоб це не було марним. Я не вірю в те, що Путін налаштований на якийсь позитив, враховуючи всі його прагнення знешкодити Україну як державу, яка хоче обрати самостійний розвиток. І ці заклики, вони більш є дипломатичним способом спілкування між главами держав, ніж якимось практичним заходом щодо наведення миру і спокою на нашій землі. Дай Боже, якщо б хоча б декілька днів було затишшя, і це вбереже життя українців, які боронять наш спокій і мир. Насправді, одними закликами ми нічого не доб'ємося. Треба робити рішучі кроки щодо посилення санкцій, щоб економічна модель існування Росії не дозволяла їм фінансувати тероризм і війну в Україні.